Зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. З нами на зв'язку депутат обласної ради та радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Клань. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Херсонщина – це Україна. Херсонщина – це Україна, і це одна з найулюбленіших частин України. Для мене особисто неодноразово бував у Херсоні. Маю там багато друзів, маю там багато знайомих і в місті, і в області. І мені важко читати те, що відбувається. Те, що відбувається на українській Херсонщині, і тим не менше, я розумію, що інформації у вас точно більше. Та як зараз, от найперше моє запитання, які зараз є можливості, щоб дізнаватися про те, що роблять окупанти, який стан у них, які у них можливості? От наскільки інформація зараз, її отримання є складною? Отримання інформації дійсно є складною, але все ж таки люди повідомляють інформацію з окупованої території. Ми багато спілкуємося з людьми, які залишились там, які доносять інформацію, незважаючи на те, що окупанти вже доволі давно виробили і український мобільний зв'язок, і українських мобільних операторів інтернету, і взагалі операторів інтернету, зробивши таким чином неможливість зв'язуватись через українських операторів, а тільки ввели дію свого оператора, там, якщо про мобільного кажемо, +7, в нього є там перший код номеру телефона, і він там хоч і слабкої якості, але все ж таки ось такий тотальний контроль через зв'язок, він присутній. Також провели російський інтернет, і інтернет на сьогоднішній день є в доступі тільки через російських операторів. Хоч наші люди і використовують VPN, але все ж таки це доволі складно, тому що користуватися інтернетом можливо тільки біля якихось стаціонарних умов, чи дома, чи офісів. А як привикли люди вже зв'язуватись там будь-де, будь-якій точці, вже неможливо, тому що мобільний оператор не дає такої можливості. Інформацію все ж таки ви отримуєте. Що зараз, от найголовніше, треба знати про стан справ у окупантів там? Вони намагалися запланувати якісь референдуми, якось там анексувати Херсонщину і приєднувати її, в лапках, звісно, до Росії. Наскільки це їм вдається? Просто я стежу за вашою стрічкою у Фейсбуці, і ви досить іронічно висловлюєтесь про їхні спроможності, що у них навіть не вистачає тих, хто міг би працювати, в умовних якихось референдумних виборчих комісіях чи навіть серед організаторів. Опишіть, будь ласка, ситуацію, що у них насправді там відбувається? До того, як почалися такі влучні попадання якраз нашої артилерії по розташуванню і складам орків, і, до речі, сьогодні вночі там дуже знов-таки горіло потужне розташування якраз російських окупантів в Новій Каховці. Нова Каховка вже в нас стала таким черговим пунктом, черговим логістичним хабом окупантів, куди вони підтягують техніку. Вони зараз перекидають техніку, і єдине місце таке, де можна ще транспортувати і приїжджати через Дніпро, це гребля Каховської ГЕС. І там сьогодні знов-таки були дуже потужні вибухи і дуже велике полум'я горіло. Ще невідомо офіційно, що то було знищено, але доволі потужно і доволі сильно. Щодо референдуму, то якраз до початку ось таких влучних попадань і взяття під контроль транспортних артерій окупованої Херсонщини нашими збройними силами окупанти – дуже наполегливо просувалися в цьому питанні, і їх головною задачею було отримати доступ до реєстру виборців, і вони його отримали, викравши архівну документацію, вірвавшись в архів і викрали документацію виборів президента 2019 року, там, де була максимальна явка. Наступним кроком вони йшли по шляху перепису населення, з огляду на те, що їм необхідна була інформація про кількість людей, які залишились на окупованій території. Щоб мати хоча б розуміння і картинку тих, хто все ж таки фізично тут є. Тому що ми розуміємо, що цей референдум буде фейковий, але буде дуже смішно, коли
в реєстрах того референдуму будуть люди, які значаться на підконтрольній території України. Тому вони пішли шляхом перепису населення, називаючи це підготовкою до опалювального сезону. Тобто були такі певні просування. Тоді, коли почались такі активні і дуже потужні влучання по складам і розташування морків, а саме з приходом нової техніки і нового озброєння Збройним силам України, саме «Хаймерсом», там, артилерійськими системами «Трисімірки», тобто, то і почалася така серія влучних попадань, і розпочалося це саме з знищення в центрі Херсону казарми і розташування росгвардійців. І з того моменту почала відбуватись певна паніка. Тоді були взяті під контроль транспортні артерії, і взагалі десь на 2.5 тижні пропали з інформаційного простору і окупанти, ну, і уряд ФСБшників, і уряд колаборантів. До речі, уряд ФСБшників так ніде і не з'являється в інформаційному полі. Щось вони зникли, їх не бачимо, тих призначенців з Кремля, ну, разом зі зрадником Ковальовим, який там числився міністром аграрної політики в уряді ФСБшників. Тобто про уряд ФСБшників зараз взагалі нічого немає. Але все ж таки, я так розумію, пінками під зад виштовхали в інформаційний простір уряд колаборантів. Це Сальдо і Стримоуса. Вони стали такими спічрайдерами останній час. І саме вони розпочали це, ну, спочатку з того, що один з'їздив на Каховську греблю ГЕС, інший на Антонівський міст, і там зробили свої відеосюжети, що начебто в них все під контролем, вони все налагодять. І тут же вийшов, ну, так званий указ Гауляйтера Сальдо про те, що в Херсоні буде створюватись Херсонська виборча комісія для проведення референдуму. Але якщо подивитися уважно на той документ, то його документом назвати важко, бо ніяких там термінових відліків немає. Тобто є просто загальне формування, що буде така комісія, яка складатись з 7 людей, подавати її потрібно громадській організації або ОСББ, наскільки я пам'ятаю. Хоча ніяких термінових рамок немає і ніякого розуміння формування немає, тому, на мою думку, цей документ це виключно декларативний документ, який не містить під собою нічого іншого. Бо мало б бути визначено, що термін там 2 тижні, наприклад, з такого-то числа по таке-то мають подаватися заявки, там терміном тижня наступного мають пройти конкурсна комісія по відбіру кандидатів, терміном наступним має сформуватись виборча комісія, терміном таким-то провести робоче засідання виборчої комісії і терміном таким-то почати створювати територіальні виборчі комісії. Але жодного такого посилання в цьому папірці немає. Але за 2 дні Гауляйтер Сальдо все ж таки з'їздив до окупованого Єнічеську і там зустрівся з таким самим гауляйтером регіональним Клочко, який є гауляйтером Єнічеського району. І вони там спільно провели знов таки ось таку там відеоконференцію, відеозасідання, знімали його на відео, де все ж таки сказали про те, що вони вирішили створити і Єнічеську регіональну виборчу комісію. Ну, на тому все. На тому поки що все. А чи можна зрозуміти, як себе зараз почувають окупанти? Тому що той день, коли вже вдруге були завдані удари по Антонівському мосту, і коли той Стрімоусов розказував, що все нормально і все у них під контролем, прямої інформації не було. Але от зараз, чи є у вас інформація, що міст непридатний для пересування? Чи по ньому можна проїхати лише, ну, там, пройтись пішки, якщо не впадеш в дірку, і проїхатись на мопеді, а щось важче не проїде? От як нам треба розуміти ситуацію з цим мостом, з залізничним мостом, який теж був пошкоджений?
з автомобільним мостом з Антонівським ситуація зараз наступна. Він абсолютно непридатний для проїзду автомобілів, для будь-яких автомобілів. Окупанти перекрили його, перекрили навіть прохід через Антонівський міст. Зараз до нього не можна підійти і не можна пройти по ньому. Окупанти налагодили так звану переправу. Якщо вони спочатку казали, що наведуть повноцінну понтонну переправу, то цього не відбулося. Вони притащили декілька секцій понтону, розклали їх і з двох боків чіпляють катерами, і тобто роблять ось таку там понтонно-паромна, я не знаю, таке ноу-хау, тобто тягають ось ці платформи лівого на правий берег. Вони чим визначились останнім часом, вони заганяють по декілька вантажних своїх військових автомобілів і міксують їх з громадськими автомобілями, з цивільним транспортом. Тобто, прикриваючись людьми, вони зараз переправляють по декілька машин все ж таки на правобережну частину з лівого берега. Ну, така їх практика, звичайно, використовувати цивільних людей як живий щит. І ось так вони зараз таким чином потрошечки ведуть пересування з одного берега на інший. Окей, а от з точки зору їхньої логістики, власне, якщо українські захисники вражають досить далеко від лінії фронту склади з озброєнням, як вони, як окупанти на це реагують? Вони зараз масово дрібніші склади роблять чи розвантажуються десь далі? От оці всі деталі, які дозволяють нам зрозуміти, наскільки важко окупантам. Ну, це можна проаналізувати якраз по залізнодорожному мосту, про який, до якого ми не дійшли, то спочатку окупанти взагалі використовували навіть його і постачали залізнодорожним транспортом всі вантажі навіть в сам Херсон. І перші влучні попадання якраз в склади, які знаходяться біля залізнодорожної станції Херсон, вимусило окупанта не розвантажуватись на правобережжі. Наступним кроком окупанти почали розвантажуватись на залізнодоріжній станції в Олешках. Знов таки наші збройні сили, доставши туди, вимусили їх ще далі відійти. І наступна залізнодорожна станція – це Раденськ, вона вже далі від Херсона. В Раденськ так само була знищена техніка окупантів, вони розмістилися в Брильовці. І саме в Брильовці, позавчора, наші збройні сили дуже потужно відпрацювали, а Брильовка – це 80 кілометрів від міста Херсона. Дуже потужно відпрацювали, саме там були декілька составів на цій залізнодорожній станції, які пригнали окупанти, розвантажували їх, там була також база нафтопродуктів. Ну і склади, в які вони розвантажували боєкомплекти. Дуже потужний вибух і детонація знищила цей логістичний склад на відстані 80 кілометрів від Херсона. Тепер в них залишилася єдина станція, єдиний залізнодорожний вузол, де можна проводити розвантаження – це Каланчак. Ну а Каланчак, ми розуміємо, це вже адмінмежа з Кримом. Тому наші збройні сили дуже порушили логістику окупанта. Зараз окупант розвантаження з залізнодорожного транспорту буде проводити аж в Каланчаку, і їм треба через абсолютно все лівобережжя окупованої Херсонщини вести транспортування. Це ускладнює. Ну і відповідно мости. Зараз, якщо навіть признати, що вони пересуваються, ось таким плавзасобами, про які я казав, то це абсолютно невелика спроможність пропускна, тому логістика в них абсолютно пошкоджена і нарушена. Так само і по Каховській ГЕС, все ж таки це вузьке місце, і там на сьогоднішній день скопичилась дуже велика кількість цивільних машин, бо люди також переїжджають з лівого на правий берег, і там є зараз дуже сильна така транспортна пробка і колапс.
Угу. Добре, ще одна частина, яку ми постійно чуємо про Херсонщину, це громадський спротив і партизанський рух. От наскільки справді земля горить під окупантами, наскільки серед місцевого населення, яке залишилося навіть в окупації, там проявляється, яким чином проявляється спротив? Ми пам'ятаємо і про листівки, які були розклеєні, про те, що деяких колаборантів та окупантів чомусь знищували, і вони почали ходити там під охороною. От як це все, як би ви описали партизанський рух і рух опору? Це дуже ж важливо. Так, партизанський рух і рух опору набирає в обертів в окупованій Херсонщині. І, до речі, він посилюється постійно. Але хочу зазначити, що разом з тим окупанти посилюють і фільтраційні заходи дуже потужно. Але все ж таки це абсолютно не ламає рух опору, а навпаки тільки посилюється. Нещодавно знов-таки направлено взривним пристроєм була пошкоджена автівка з двома поліцаями-колаборантами, які працювали на боці ворога. І ось такими діями якраз, як і Савлученко, який відправився до Кобзону, і поліцейський з Нової Каховки, це вселяє певний страх колаборантів. І все ж таки, навіть якщо от ми там казали про референдум, то для проведення референдуму необхідна абсолютно владна вертикаль. Да? Навіть якщо це колабораціоністська вертикаль, то вона б мала бути в кожному населеному пункті, в кожному хоча б районному центрі, да? Хоча б для забезпечення технічного проведення будь-якого волевиявлення. То вони на сьогоднішній день не можуть сформувати ось цю свою колабораціоністську вертикаль абсолютно в кожному населеному пункті, якраз тому, що партизанський рух, рух опору, каже про те, що ми слідкуємо абсолютно за кожним зрадником, і кожен зрадник понесе відповідальність. Є такий своєрідний символ руху опору, таке око, яке бачить кожного зрадника і до кожного зрадника прийде. Також є символ жовтої стрічки. Жовта стрічка – це також позначання руху опору на окупованій Херсонщині. І разом з тим листівки, разом з тим попередження там поіменне по кожному колаборанту, разом з тим жовто-українські, жовто-блакитні українські прапори з'являються по окупованій Херсонщині. Тобто ось така і підтримка людей в окупації, і залякування колаборантів, щоб їх гарячі голови, да, хто з яких міркувань там іде, на це не зрозуміло, хто можливо заробити, бо ми бачили там стрімкі кар'єри, коли з чоботаря вони стають гауляйтерами чи стамади на свадьбі. І також відповідно до навчальних закладів є багато прикладів, коли прибиральниця стає директором школи. То все ж таки трошечки для охолодження ось цих колаборантських ідей якраз і працює рух опору, кажучи про те, що жодного колаборанта не буде забуто. Окей, ну і на фінал, напевно, дуже важливо знати, якою є гуманітарна ситуація, постачання ліків, чи є можливість у хворих, які особливо там хронічних, яким регулярно треба приймати якісь ліки, чи є доступ до води, чи є доступ до харчів, от сама по собі гуманітарна ситуація в області. Я розумію, що вона не може бути простою, тому що під окупацією просто не буде, та? Але окупанти там розказували про якусь свою гуманітарку, хоча жодна гуманітарка не була потрібна у Херсонській області і в Херсоні, поки туди не прийшли окупанти. От як з цим? Гуманітарна ситуація важка, і та гуманітарна криза, до якої штучно вони привели Херсонську область, це абсолютно дії окупанта. Вони хотіли довести окуповану Херсонщину до голоду, а тоді своєю гуманітаркою начебто приручати, знаєте так, бо з голодним, як вони думали, легше домовлятися. Тому організували в центрі Херсона такий собі гуманітарний штаб під виглядом штабу «Єдина Росія». Там запустили фонтани і так далі. Там ставили машини і роздавали гуманітарку тим, хто вже не міг зводити кінці з кінцями. До речі, після ушкодження Антонівського моста
і ось тієї паніки, яка там зараз відбувається серед окупантів і колаборантів, то першими, хто виїхав, якраз штаб Єдиної Росії, вони сказали, що тепер в них немає змоги доставляти гуманітарні грузи. Вони взагалі звернулися і виїхали з кінотеатру «Ювілейний», який знаходиться в центрі Херсона, де й був розміщений їх штаб. Тому штаб Єдиної Росії з'їхав разом з гуманітарним штабом, як вони його називали. Але все ж це зроблено абсолютно навмисно, і була зроблена криза, в тому числі і з постачанням медикаментів. До речі, з першого дня окупації окупанти не дають жодних гуманітарних коридорів для постачання продуктів з підконтрольної території України і, відповідно, медикаментів. Якось там згодом, через 2 місяці окупації, вони сказали, що все ж таки забезпечать. І, до речі, були відповідні укази, що ось-ось вже незабаром забезпечать окуповану Херсонщину там критичними ліками, інсуліном і гормональними ліками для хронічних захворювань. Але це все і залишилось декларацією, жодного забезпечення не відбулося. І зараз всі ліки і інсулін, і гемодіаліз, і інші гормональні препарати йдуть виключно як волонтерська допомога чи привезення через Васильівку з підконтрольної території України на окуповану. Тобто зараз ось тільки так довозяться ліки. Але знов-таки ось цей проїзд через Васильівку Запорізької області, він не є гуманітарним коридором, він не є узгодженим коридором для проїзду чи пересувань. Тому інколи окупанти там блокують абсолютно цей проїзд, і це ще більше ускладнює постачання і ліків, і продуктів. Єдине, що допомагає сьогодні виживати херсонцям, це літо. Бо літо – це овочі, фрукти, це збіжжя, яке завжди збирала Херсон, збирав Херсон і Херсонщина. І Херсонщина була такою житницею овочевою нашої країни. Так, оці дари півдня, ми їх з радістю згадуємо щоразу і щиро віримо, що наступного року точно прийде херсонська баржа з кавунами до Києва, бо Херсон – це Україна, і ми звільнимо всі території. Я вам дуже вдячний за розмову. З нами на зв'язку був депутат обласної ради та радник голови Херсонської обласної військової адміністрації пан Сергій Хлань. Зараз ми маємо зробити невеличку паузу. Рівно о 9:00, як і щодня, на жаль, хвилина мовчання у пам'ять про всіх загиблих на цій війні. Далі буде випуск новин. І далі спеціальний ефір продовжиться. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.